Розслідування смертельного вибуху на заправній станції в Київській області завершено. Справу передано до суду. Нагадаємо, 22 квітня 2014 року в підвалі однієї з АЗС неподалік Переяслав-Хмельницького стався вибух. Він повністю зруйнував магазин на заправці. Тоді загинуло 6 людей, ще 7 травмувалися. Наразі прокуратура Київської області визначила всіх підозрюваних у цій справі. 3 осіб з керівного складу 2 підприємств порушили вимоги нормативно-правових актів при проєктуванні, будівництві та експлуатації автозаправного комплексу. В результаті ці порушення спричинили розгерметизацію трубопроводу, витік газу та вибух. Усі троє підозрюваних під домашнім арештом. Їм інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки.